що буде і ваші прогнози з для соціально незахищених верств населення? Як держава зараз має поводитися? Які ризики для них? Головний ризик сьогодні. Доброго вечора всім в студії. Я вітаю. Добрий вечір. Хочу сказати, що, на мою думку, головний ризик для наших сьогодні людей соціально незахищених – це навіть не коронавірус, а нинішня некомпетентна влада. Чому? Тому що, коли вводяться будь-які заходи обмежувального характеру, для того, щоб вимагати від людей їхнього дотримання, ви повинні спрогнозувати, де і в яких обставинах люди можуть або вимушені будуть ігнорувати ваші заходи. І коли ми сьогодні говоримо про соціально незахищених людей, то ми в першу чергу маємо на увазі пенсіонерів з їхнім розміром пенсії і з усіма іншими соціальними проблемами, які є у цих людей. І сьогодні, якщо ви подивитесь, обмежувальні дії уряду спрямовані в першу чергу на цих людей. Але погодьтеся, що вони вимушені виходити на вулицю, тому що їм потрібно відвідувати продуктові магазини. Їм потрібно отримувати, купляти предмети харчування, купляти продукти харчування, купляти ліки. Тобто в них є потреби, які змушують їх іти на вулицю. І дивіться собі, вони виходять, маски в них немає, тому що їх ніхто не забезпечив маскою. Рукавиць немає. Відповідно, вони змушені йти, вони зустрічають наших доблесних правоохоронців, які починають задавати їм питання і погрожувати штрафом 17 тисяч гривень. І ні в кого з тих людей, які приймали подібні рішення, не виникло просте питання. А як зробити так, щоб людина знаходилась вдома, а ми могли б їй допомогти в вирішенні, в покупці тих же продуктів харчування? Хіба в Львові, наприклад, в Вінниці, в Києві, в Харкові, не знаю, в Одесі, немає великих торгівельних мереж, які могла б скомпонувати мерія і забезпечити людям можливість замовляти продукти, скажімо, від 100 гривень, пенсіонера, на жаль, навряд чи буде замовлення більше, але їх було багато. А доставку цих продуктів оплачувати з міського бюджету цим людям, щоб вони не ходили. Таким чином їм будуть доставляти продукти, і вони не будуть виходити на вулицю. Можливо, навіть до цих продуктів ще щось додати людям, тим, які особливо сьогодні потребують допомоги. І у людей просто не буде необхідності хоча б цю потребу задовольняти, виходячи на вулицю. Те ж саме стосується лікування. Напевно, сьогодні ми з великою повагою ставимося до праці медиків, але що стосується обслуговування людей, яким за 60, то, напевно, тут теж потрібно зробити так, щоб вони менше виходили на вулицю, щоб їх все-таки медичні працівники відвідували на дому і, можливо, навіть давали можливість придбати ті ліки, які їм сьогодні потрібні, щоб вони зайвий раз не виходили на вулицю. Но цього всього не робиться. Натомість всіх лякають штрафами, всіх лякають поліцією, всіх закликають сидіти вдома і так далі, і так далі. Люди б зразу сиділи вдома, якби у них була така можливість. Пане Андрію, а в нас в бюджеті є гроші на те, щоб додати цим людям щось там до їхніх цих продуктових наборів? Чи допомогти, в принципі, з доставкою цих продуктів? Чи це на місцевому рівні мають виділяти з місцевих бюджетів? Ну, дивіться, що відбулося. Відбулося, що фактично переклали відповідальність за карантинні заходи на місцеву владу повністю. Фактично нічим центр не допомагає сьогодні жодній територіальній громаді. Ті смішні 100 мільйонів гривень, які вони там виділили, так ви мене вибачте, якщо ви подивитесь кошти, які виділили територіальні громади таких великих міст, то вони в рази більші, ніж те, що на всю державу спромігся виділити уряд. Це перше. Друга позиція. Дивіться. Ну якщо вже ви переклали відповідальність на ці громади, навіщо ви їх позбавляєте ресурсу в цих умовах? Ви що думаєте, звільнили підприємців від акцизу, там, від ПДВ, від податку на прибуток? Ні. Звільнили від плати за землю, звільнили, значить, від інших таких податків, які йдуть в місцевий бюджет. Тобто оця влада центральна, яку ми називаємо, в особі пана Гетьманцева, вона робить так, що з одного боку відповідальність перекладається на територіальні громади, з іншого вона позбавляє фінансового ресурсу. І друге джерело, звідки вони беруть кошти, вони грабують пенсійний фонд. Тому що ви мені поясніть, чому звільняти всіх чому необхідно звільняти всіх підприємців від сплати ЄСВ на 2 місяці, єдиного соціального внеску? Адже це кошти, які наповнюють бюджет пенсійного фонду. Якщо це так, люди, я розумію, коли людина втратила роботу, не працює.
в неї немає господарської діяльності, вона звертається в органи податкові і її дійсно не нараховують ЄСВ. Ну для чого таксистів звільняли від сплати ЄСВ? Поясніть мені. Для чого тисячі грантоїдів звільнили від сплати ЄСВ, які є фізичними особами підприємців? Чому? Тому що, вибачте, це сфера інтересів тієї зеленої команди, яка сьогодні при владі. Отак от і гамузом, як колись надавали статус і відповідні пільги без врахування матеріального фактору, так і сьогодні надаються пільги, які убивають пенсійний фонд, які вбивають місцеві бюджети, і в той же час відповідальність перекладається на місцеві органи. Тому коротко слово пану Кошулинському, і далі будемо переходити до ще одної важливої теми, так званих антиколомойських законів, на завершення нашої програми. Руслан Кошулинський. Ну, я думаю, що для Вінниці трошки легше буде, враховуючи те, що в Вінниці є картка вінничанина, там в Тернополі є картка тернополянина, хоч можна сказати, хто є, скільки в нас. Ну так, до слова, у Львові виділяють, зараз виділила міська влада 160 тисяч на проведення соціологічного дослідження щодо коронавірусу. Ну, кожна влада собі пріоритети вибудовує. У мене до вас, як до фахівця, 145-й наказ Міністерства соцзахисту, який передбачав щодо підняття оплати праці працівникам охорони здоров'я. В цьому наказі не враховані працівники соцзахисту, які, наприклад, працюють в геріатричному пансіонатах. Адже точно так само молодший медичний персонал і дуже скупчення великої кількості людей дуже поважного віку. Як ви вважаєте, чому сьогодні міністерство не врахувало щодо підняття зарплат, адже там найнижчі зараз зарплати, не врахувало саме цю категорію людей, які відносяться до Міністерства соцзахисту, але так само є медики. Дякую за вашу відповідь. Відповідь дуже проста, пане Руслане. Коли нова команда прийшла до влади, то багато говорили про об'єднання Міністерства економіки і аграрної політики. Про це знають всі, да? Під керівництвом видатного міністра Мілованова. Менше знають про те, що практично ряд серйозних повноважень були забрані з Міністерства соціальної політики і передані Мінекономіки. Це питання охорони праці, оплати праці і зайнятості. Центр зайнятості сьогодні знаходиться в сфері управління Мінекономіки. Відповідно, директорати, які ми створювали для того, щоб регулювати заробітну плату, в тому числі в бюджетній сфері, вони сьогодні також передані в Мінекономіки. Пані Соколовська за свої 6 місяців перебування на посаді практично звільнила всі кадри, яких ми підбирали 3 роки. Привела туди абсолютних ідіотів, я підкреслюю це. До речі, одного ідіота вона звільнила, свого заступника Коваля, правильно, перед своїм входом. Сьогодні її забрали, до речі, в офіс президента працювати заступником пана Єрмака, ще одного великого кадра. Так от, я вам хочу сказати, чого такі документи йдуть? Тому що там повністю розвалена кадрова система, яка там була, яку ми створювали по краплинкам 3 роки. І вони за 8 місяців, катаючись на самокаті, це розвалили. І тому те, що ви кажете, це абсолютно правда. В них просто не доходить, вони просто не розуміють, що сфера значно більша, ніж те, що вони відрегулювали. І тому не дивно, що там пропали цілі категорії людей, які потребують підвищення заробітної плати. Я з вами згоден. Коротка репліка Савєлєва. Дуже коротко. Не питання, дуже коротко. Тут йшла мова про місцеві бюджети і про спорядження коштів місцевих бюджетів. Руслан вже згадав про величезну суму, яка закладена на соціологічне дослідження. А мене вбиває ще інше. Що зробив, наприклад, мер Львова Андрій Іванович Садовий в час коронавірусу? Для початку віддав своїм замам по 100 тисяч гривень премії. Потім Андрій Іванович за кошти бюджету випустив «Львівський вісник», газету, абсолютно незаконно, за бюджетні кошти. І перше, яке питання постало у Львові, що треба заборонити пенсіонерам їздити громадським транспортом, щоб що? Щоб вони менше шастали. Розумієте? Це той самий Садовий, який так турбувався, здавалось би, ще вчора за пенсіонерів, а сьогодні він вирішив хоч якось продемонструвати свою турботу. Тут 160 тисяч, там 100, там взагалі невідомо що. І бюджетні кошти, які так довірили, покладають на місцеві бюджети, ви їх розходуєте. Я перепрошую, вони далі лишилися в руках і розходуються так, якби вони не мали йти в такий час. Якщо ми шкодуємо додати лікарям якусь певну суму, то вже за тими коштами мав би бути якийсь особливий контроль тих самих волонтерів, тих самих бізнесменів, які деколи жертвують останнє. Про податки, тут вже просто нема часу говорити, бо є, що говорити і про ЄСВ, і про тих більше 100 тисяч наших заробітчан, які після травня місяця, в них виникне величезне питання, які вернулися в Україну. А що їм робити? Пане Рева, буквально 30 секунд, репліка. Все, перепрошую.
Я дуже просто скажу. Знаєте, не мною сказано, кадр вирішує все. І параліч державної системи управління на найвищому рівні сьогодні пробують якимось чином зупинити на місцях. В тому числі, на жаль, ми бачимо, що і на місцях далеко не все часто буває так, як потрібно. Я останнє, що хочу вам приклад привести. От зараз ми говоримо про те, що потрібно збільшити виплати по безробіттю. А є у нас фонд соціального страхування. Так ви знаєте, що вони зараз роблять? Вони зараз замовили собі через систему ProZorro закупівлю IT-послуг. Пише перший заступник міністра соцполітики прохання припинити це неподобство. Знаєте, чим це все закінчується? Це закінчується тим, що вони збільшують вартість цих послуг до 14 мільйонів і зараз через систему ProZorro в квітні мають їх закуповувати. Так що це не тільки у Львові відбувається, це на всіх рівнях.